Так, добрий ранок, всім привіт. Сьогодні у нас 21 листопада. Купив я один акумулятор, поміняв. Зараз хочу поміняти фільтр на гідравліку. Заказав, купив. Де він тут? Ось. Ось він у мене. Зараз хочу для начала завести. Так, ну десь такий, бо я там у знакомого взяв, а він коротенький і вущий. Ось такий фільтр масляний. Там я знімав той. У мене вже почала зашкалювати. Ну як зашкалювати, на красному показувати. На четверку, на п'ятерку. В робочому процесі давління. І я розібрав, а там стружка, кусочки резинки, що хочеш. Так, зараз будемо пробувати заводити. У мене зараз, правда, одна свіча накала не робить. Я її літом, от як, може хто повне, проводка загорілась. Вона замкнула. До сих пор її не було времени викрутити і поміняти. Без одної свічі накала. Ну, зараз плюс на дворі. Сира погода, звісно. І ще одна проблемка. Що тут дає недозарядку? І показує... Хоча поставив один акумулятор новий, в мене дві там сотки. Одну сотку поставив новий, все одно показує 11 вольт. Так, це почала моргати, зараз буду пробувати, не знаю, чи вийде. Ні, пішов, бо я тут ті рази заводив, довго маслав, бо за другим, за третім разом. Хоча й солярку підкачав, вроді все, і ну завівся. Ось. Наша на холостих давлення. Датчик солярки щось видергується, коли сирость, коли морози, не показує. Хоча я вчора заправив повен бак. В общем, завівся. Зараз буде міняти далі фільтр. Так, розкрутили ми цей фільтр. На ньому зверху на 3 болтика кришечка. Всередині там така колба. Надівається резинкою в ту колбочку. Так, хочу показати вам. Ну, зараз не видно. Я її пару днів назад викручував, знімав прям кусочки резинки, стружка. Отут, особливо внизу, я компресором взяв, так поздував, звісно, поодлітали. Все одно давлення є, він уже грязний. І міняти його треба було давно, та все ніяк. 2600 моточасов я зараз пройшов. Видно кусочки. В общем. Просто так його вставляємо і... Надіюсь, що так. І там він... На резиночки. Так, вроді все. Зараз тепер попробую витягнути. Зараз він буде должен з колбою витягуватися. Так, да, зараз він з колбою витягується. В цю, яку я посадив його. Ладно, вже витягну, покажу примірно колбу цю. Ось така колба. Там. Кінець цього і ладно, неудобно одною рукою. Ставимо це все діло назад. Так. Тепер пружинкою. Всередину ставимо. І зараз закрутимо його. Так, поміняв фільтр. Зараз буду пробувати заводити. Масло у мене тут гідравліки, я не міняв в процесі роботи. Я доливав раз 60 літрів, потім літрів по 40, там губив мене. Обратку там шланги зривало.
І зараз поки не хочу не поміняти, зараз хочу просто фільтр поміняти, подивитися, як він себе поведе, як буде, подивлюсь по заробіткам, як буде далі. Потім, можливо, ну, у мене зараз залите тут МГЕ-46В, а можна залити рідше, 32, вроді би, я так поняв. Ну, подивлюся, якщо зимою робота буде, то може я його зілью та поміняю і масло, і фільтр. Так, заводимо. Зарядку дає 13 вольт, маловато. Хоча там на шкалі, на механічному показує половину. Це, я вже казав, це в мене отут бачок, жидкість. Ну, типа як тормоза, сцепління таке, красна жидкість, масло. І там фішка спала, і уровень скаче, короче. Ну, а це заївший, це, по ідеї, якщо скорость включаєш, то він должен загоратися. Ну, а він, допустим, скорость я включив, він должен загоратися. Так, ну, зараз подивимося, що в нас тут. О, оце друге діло. Оце видно, що воно на холодну даже. Показує на зеленому. А ну, зараз газну. Це зовсім друге діло. О, можна працювати, а то я вже, наверное, з тиждень дивлюся, щось ніяк. Все, всім удачі, всім пока. Зараз поїду далі рити траншею там на згоді. Все, всім пока.